Василь Большак. Законна дружина. Роман. Видавництво «Молодь», Київ, 1986 рік. Читає Світлана Горлова. Законна дружина – новий роман Василя Большака про життя вчорашнього фронтовика, про його працю, моральні ідеали, що визначають позицію людини в суспільстві. Глава перша. В обласній столичній газеті Володимир Капуста обіймав посаду літературного працівника. Правда, ніхто із тих, кому випало мати названу посаду, не користувався тим офіційним терміном, бо малося у вжитку дотепного журналістського племені інше жартівливе словечко. По-російськи та посада перекладається як «літературний работник», скорочено «літраб». Отже, і Володя – літраб. Лише у посвідці він – кореспондент по Києву. Очолював відділ, де трудився Капуста, недавній фронтовик. Обличчя завідуючого нагадувало камінну брилу, з якої скульптор почав висікати чоловічий портрет, та щось завадило йому, і робота лишилася незакінченою. Не обстругав зайвини, не достукав долотцем там, де треба було достукати, не обшкріб грубизни, не знів щіточкою те, що треба було змести. Тому риси обличчя залишилися крупними, і ніс з добрячу картоплину, і щоки аж занадто велицюваті, і вуха великі, хрящуваті, і підборіддя можна було б трохи стисати. Коли Капуста вперше побачив постать свого шефа, то аж здригнувся. На стільці сиділа недовершена майстром скульптура, яку ще треба закінчити. Однак той чолов'яга не був скульптурним портретом, а людиною живою, хоча й суворою. Губи стулені в такий спосіб, немов він у гніві на весь білий світ. Володі подумалося. Левко Іванович, мабуть, ніколи в житті не усміхнувся. Коли знайомили завідуючого відділом з новим літпрацівником, він не підвівся на зустріч, а схопив Володину правицю обома руками і незвично якось потиснув. Коли задзвонив телефон, і господар кабінету енергійно схопив трубку і підніс до вуха, Володя побачив, що в нього були, власне, залишки рук, схожі на ласти. Левко Іванович буркнув щось, притиснув трубку плечем до вуха, як це роблять секретарки і однорукі. Звільнені ласти схопили ручку і почали на аркуші паперу, завбачливо притиснутому до столу круглим камінцем, писати. Слово «писати», щоправда, тут недоречне, бо чоловік той не пише, а дряпає папір, роблячи якісь позначки. «Ага, бувай, записав», понуро мимрить, залишає в спокої ручку, хапає ластами трубку і кидає її на важіль. Якийсь час дивиться на телефон і похмуро, ні до кого не звертаючись, каже сам собі: «Отакі вареники-туленики». Оскільки в цю мить завідуючий перевів погляд на карлючки, які щойно намалював на папері, Володя зрозумів: оті вареники-туленики стосуються і іерогліфів, вичавлених кульковою ручкою. Їх ще не було у шервжитку, але хтось звідкись привіз фронтовому товаришу, і той ретельно беріг ту ручку, бо міг писати тільки нею або жолівцем. Кілька тижнів був Володя на побігеньках у свого зава, здаючи в газету короткі інформації, під якими навіть підпису не ставили. Нарешті таки діждався справжнього діла. Якось Левко Іванович, напустивши на гарбузяче обличчя незвичайну строгість, похмуро вицідив до молодого літраба: «Сьогодні на Подолі партійний актив. Біжи туди. І щоб на завтра в номер був звіт. Рядків на 200». Володя намагався не показати своїх радощів. Ще б пак.
в обласній столичній газеті йому доручають написати аж 200 рядків. Це коли зверстати внизу, то буде майже підвал. Хіба ж то не мрія його ще з голубих росяних світанків, коли бігав у політвідділівську газету з віршами про Ланкових? Хай то не була справжня поезія, хай називають її віршованим дописом, але коли тобі 14 років, друковане слово за твоїм підписом здається подією майже світового значення. А тут аж 200 рядків. Але ж він писатиме його вперше. Хотів розпитатися, до кого підійти у час роботи активу, на чому зосередити увагу. Це в газетярському ділі називається організацією матеріалу. Володя пам'ятав цю істину ще з Харківського газетного училища. Близько 10 років минуло, а здавалося, давним-давно, як тепер казали, ще до війни. А це вже історія. Газетярської практики у Володі Далибі ніякої, якщо не зважати на юнкорівські дописи. Отож і хотів розпитати Левка Івановича, з чого почати. Та не запитав, бо згадав. Рекомендував його завідуючому відділом заступник відповідального редактора «Одноблюдов» таким побитом. Досвідчений журналіст, король репортажу, будь-яку тему витягне. Левко Іванович відверто не вірив у його досвід, скептично позирав з-під похмуркуватих брів на короля, мовчки проколював гострими очима, ніби говорив: «Побачимо, казав сліпий, як кривий танцює». Володя здивувався. Як на фронті, так і в редакції Кіндрата Макаровича усі, за очі ясна річ, навіть молоденькі друкарки величали фамільярно Котею. Прізвище Котя мав унікальне, як і ніс, про який кажуть, для празника ріс, а він у будень носить. Котя мав розкішне волосся та завжди підстригався під бокс, ігноруючи таку парубоцьку принаду, як кучері. Познайомився Володя з капітаном Одноблюдовим ще в госпіталі. Він щодня заходив у палату, де лежало кілька поранених офіцерів. Весело проголошував усім щире вітання з вечора до рання, шелестів газетами. Знову Ілля Еренбург про київські каштани пише. «Прочитай», – просили ті, що були здоровіші. «Розкажи, гвардія, що на білому світі робиться». Гвардії капітан Одноблюдов потрапив на посаду пропагандиста в госпіталь після поранення і сподівався знову повернутися до своїх фронтових побратимів. А поки що мав офіційне призначення на період одужування. Поранені любили його бесіди. Капітан не просто читав. Міг цікаво прокоментувати прочитане. До війни він написав кілька книжок про людей рідного шахтарського краю. А починав своє літературне життя у письменницькій організації «Плуг». Володю Капусту було поранено в ногу. Хоч кістки осколок не зачепив, але рана погано гоїлася, тож лікарі заборонили йому вставати з ліжка. Медсестри й санітарки пильно стежили, щоб поранені дотримувалися режиму. А він з жіночого медперсоналу виділив високу, статуристу русокосу дівчину, яку завжди чекав з нетерпінням. Якось після обіду Володя пошкутильгав у двір. Там його й побачила Зося. «Командир, а порушуєте режим», – сказала з докором. «А я зовсім не командир», – відповів Володя, почервонівши. «Як це так?» – здивувалася Зося. «Лейтенант і не командир?» «Армія складається не тільки з бійців і командирів. Є лікарі, інтенданти, інженери, техніки.
«А хто ж ви?» У голосі дівчини було більше задерикуватості і глуму, ніж цікавості. «Мабуть, фельдшер?» «Я відповідальний секретар комсомольського бюро окремої частини», – урочисто вимовив він і ще густіше почервонів, гніваючись на себе. «Навіщо їй ці подробиці? Подумає, що хвастаюсь». «От бачите, відповідальний!» Губ дівчини торкнулася її хидна усмішка. «А поводитися, як безвідповідальний?» «Ну, це вже занадто. Він все-таки лейтенант, а Зося, напевно, якийсь сержант, та ще й медичної служби». Але на Зосине зухвальство нічого не відповів, мовчки підвівся з лавиці і пошкутильгав до своєї палати. Наступного дня Зося прийшла з гітарою. Давала концерт на замовлення. Кожен просив виконати якусь свою улюблену пісню, мовчав тільки Капуста. Але всі пісні, які співала Зося, йому здавалося, вона співала для нього. Спочатку він почув її голос, а самої ще не бачив, бо так пекла клята рана, що й голови не повертав на той співучий, м'який голос, а тільки мав утіху слухати. А згодом і побачив. Війшла в палату, привіталася і сказала голосно: «Сьогодні я принесла усім вам одні ліки, універсальні». І вдарила по А вже ж то були універсальні ліки од усіх болячок, слабощів фізичних і душевних. Легко поранені, поволенькі-поволенькі підвелися, важкі перестали стогнати, а гуляки почали потихеньку рипати дверима, повертатися з вулиці на той бархатистий голосок. «Она так умна і прекрасна, і вспильчива так, і власна, що їй возражать опасна». Володя, покриктавши і кривлячись від болю, теж сів. Похмурі, сіро-зелені лиця поранених посвітлішали, заусміхалися. Після несподіваного концерту Габіт, Далебі найстарший із поранених, висловився за всіх: «Спасіба, Тошка!» Останнє, напевне, мало значити «дочка». Наступного дня прийшла Зося якась насторожено-соромлива. Роздала ліки, перемовилася слівцем другим з пораненими, а на лейтенанта Капусту, який сидів, спустивши з ліжка ногу, кинула докірливий погляд за порушення лікаревої застороги і, вже взявшись за клямку дверей, запитала, і те питання стосувалося всіх: «Ну як учорашні ліки?» Ті, хто могли, закивали перев'язаними головами, заусміхалися, а то й просто дарували мовчазні вдячні погляди. Габіт сказав, висловлюючи спільну думку: «Карош ліки, Тошка, карош!» І всі шкодували, що немає гітари сьогодні. А Габіт попросив заспівати без музичного супроводу: «Заспівай, Тошка, чекліту!» «Мені ще в три палати треба. Я трохи пізніше забіжу», – пообіцяла Зося і пішла. У госпіталі багато інших медсестер і санітарок. Та найбільшою увагою поранених користувалася Зося. Не тільки завдяки своїй вроді і доброму серцю, а ще й тому, що завжди трималася на належній відстані від залицяльників. Коли хто виписувався, питав з надією: «А листа, Зосю, можна вам написати?» «Пишіть», – просто відповідала. «Усією палатою читатимемо». «Ви мене не зрозуміли? Я не палаті, я вам». Коли прийшла черга Володі залишити госпітальну палату,
Він не став питатися в дівчини, чи можна їй написати, просто сказав: «Зосю, чекай мого листа. В ньому все розповім тобі. Чекатиму Володю». Бач, Володею назвала. Інших товаришем Бондаренком чи товаришем старшиною, а його Володею, і сказала: «Чекатиме». Не пам'ятає, щоб кому так говорила з племені поранених. Капітан Одноблюдов якось зауважив: «Чиясь доля плаче». «Чого так?» – поцікавився Капуста. «Дуже строга, повір мені», – подумав і додав. «Але доброю дружиною буде. Не прогав наречену, Капуста». Уже коли повернувся до своєї частини, довелося Володі Капусті знову здибатися з госпітальним пропагандистом. Мав відрядження до штабу армії. Надвечір похолодало, мороз щипав за щоки, а натоптана регулювальниця на КП у білому кожушку, у шапці-ушанці й нових валянках ніяк не могла посадити лейтенанта на попутну машину. Видно, регулювальницю шофери знали і кивами-моргами вітали дівчину, але зупинятися не хотіли. А хто зупинявся, з тим було не по дорозі. «І чого б я ото тупцював на морозі?» — раптом почув Капуста знайомий голос. Озирнувся, очам не повірив. «Капітан Одноблюдов!» «Куди і чого на ніч глядячи?» — запитав капітан, міцно тиснучи руку лейтенантові. З'ясувалося, і гвардії капітану туди ж. Але справді, чи варто проти ночі? «У мене є тут знайомий головний лікар у госпіталі. Переночуємо, а вранці й гайда далі». Довго й не ходили, шукаючи знайомого Одноблюдова. Лікаря, правда, не застали в тісній кімнатці. Під стінами стояли вузенькі ліжка, а між ними стіл. Про обжитість хатини свідчили дві великі чашки на ньому, окраєць хліба і почата банка тушонки. До кімнати їх провела білява жіночка, в міру молода, в міру повненька, яка назвалася панею Мартою. «Зачекайте тут, пан майор скоро прийде, а я вам зараз чаю зігрію», – додала, кокетливо усміхнувшись. За чаєм їх і застав знайомий лікар капітана Одноблюдова. Наступна зустріч з Одноблюдовим відбулася вже «Сідай, старий. Отже, до нас, як і домовилися». У кабінет, не попереджаючи стуком, вступила молода жінка з кучмою закучерявленого волосся і стосом газет під пахвою. «Ви просили підшивку радянки? Прошу». Вона м'яко поклала перед заступником редактора газети, крисанула досвідченим оком по гостю. «Знайомся, Діно. Мій фронтовий товариш, старший лейтенант Капуста». Гість підвівся, чекаючи, коли жіночка подасть руку. «Володимир». «Діна». «Хоч у старшого лейтенанта і є наречена», — багатозначно підняв густі брови Одноблюдов, «але це не заважає вам бути друзями». «Друзів у мене багато, а от нареченого нема», — засміялася Діна і вийшла з кабінету. А Капусту слово «наречена» шпигнуло в серце. Чи справді вона в нього є? Згадалися листи, які він писав їй, в яких освідчувався в коханні. «Моя Джульєтто, хоч і не пишеш нічого про почуття до твого бідного Ромео, та не вірю в байдужість твою. За твоєю легкою іронією хочеться вірити, ховається почуття теж справжнє. А моя душа відкрита, може, тому і вразлива». Дівчина прислала жадану вісточку, хоча й після довгої перерви.
Лист був теплий, зворушливий і, як завжди, приправлений іронією. «Мій любий розгніваний Ромео», – писала Зося. «Знаєте, за що я вас люблю? Не вгадаєте, хоч будете відгадувати до сивого волосся. Я полюбила вас за те, що у ваших листах немає граматичних помилок. От тобі й на. От тобі й мій любий Ромео. За те, що помилок не наробив». Довгенько не відповідав на милі, хоча й колючі, зосені послання. Потім уляглася образа. Вдалося навіть заїхати до Зосі на якусь годинку. Їхній госпіталь передислоковувався під самий передній край наших військ. Знайшов його в невеликому сільці, в якому не лишилося жодного мешканця. Хати стояли пустками, а городи поросли бур'янами. Починалося літо 43-го року. Володя розшукав госпіталь напередодні великої битви під Курськом. Неправдоподібна тиша царювала довкола, немов не було ніякої війни. Але це так тільки здавалося. Метушня, в якій розгортався госпіталь, вказувала на те, що війна на хвилю зачаїлася, щоб озватися тисячоголосим гуркотом гармат, вибухами бомб, виттям снарядів. Прискакав у село на білому коні, якого випросив в обозників. Сестри-санітарки, хоч і заклопотані розвантаженням свого медичного майна, з цікавістю поглядали на нього і стинали плечима, коли він їх питав, де знайти Зосю. Нарешті налетів на високу статуристу медсестру, яка несла в хату великий ящик з медикаментами. «Ой!» – перелякалася Зося білого коня, що наступав прямо на неї. «Ромео, як ти невчасно!» – сказала, ніби була не рада зустрічі. «Ми тільки розвантажуємось». Але віднесла ящик і повернулася. Побачення було романтичним, мов на старовинній картині. Козак тримає заповід баского коня, а дівчина розгублена стоїть поруч. Не дай Бог батько-мати побачать її з козаком. Халепа буде. Батько і мати не могли угледіти, бо далеко було звідси. Зате капітан медичної служби надибав їх. Мовчки перевів колючий погляд з жердянистого молоденького лейтенанта, що немов аж застидався, побачивши зненацька капітана, на збентежену сестру у підтиканому халаті. «Нєт повісті печальніє на світі, чим повість Ромео і Джульєтті», продекламував капітан і закінчив запитанням. «А хто ж готуватиме сортувалку, мила Зосенько?» «Я зараз», – ще більше розгубилася дівчина, хоч була не з лякливих. «Ну й ну, Джульєтто», – непевно промовив капітан і пішов геть. Не сподобалася капусті та зустріч з представником медичної служби. «Мила Зосенько», – передражнив він капітана. «Може, залицяльник твій?» «Коли я лежав тут, щось не бачив цього блідолицього в госпіталі», – кивнув у бік, де зник капітан. «Він у нас недавно», – сказала Зося. «У нас з ним дружба». Слово «дружба» дівчина вимовила після довгенької. «Приїзди ще на білому коні, перевіриш!» Але більше лейтенант не приїжджав. Почалася битва на Курській дузі. Як секретар комсомольського комітету окремої частини, він був у 3-му батальйоні, де обстановка могла скластися складна. Бій почався з ворожої артпідготовки, а потім посунули фердинанди. Таких великих та ще й розмальованих фашистських чудиськ капуста ще не бачив, хоча й знав про їхнє існування.
Танки тіснили позиції батальйону. Командира батальйону важко поранило, його замінив командир другої роти, а командира третьої вбило осколком снаряда. Капуста був найстаршим по званню і прийняв командування на себе. Тижнів через два Капусту таки підкосив осколок, і довелося йому проходити через ту сортувалку, яку мала лаштувати Зося. Привезли його ввечері, прооперували. А як виносили в автобус вранці, щоб відправити в тиловий госпіталь, запитав знайому медсестру: «У вас лікар новий появився? Блідий такий, тонкогубий». «Появився, а що?» Томчені оченята стали грати-вигравати по-чортячому єхидно. «Нічого. Дивись, Володю, поки вилежуватимеся в тилу, аби лиха не накоїв той, як ти кажеш, блідий. Мені ти можеш повірити». Хотів ще щось запитати, але його вже повантажили у звичайну полуторку, пристосовану під санітарний автомобіль, який доставив його благополучно аж за Курськ у тиловий госпіталь. У скорім часі в Зосин ППГ полетіли кусливі, як оси, листи протести, листи розпачі, листи обурення. І відповіді теж незвичні. Замість «Любий Ромео» Зося писала: «Ти, Володька, вибачай, але поводиш себе, мов баба. Якби ж то я знала, що ти в сортувальці, птахом би летіла до тебе. А то Томка аж на третій день сказала». А ще в одному розмашисто крупним почерком чорним по білому виведено: «Так, у нас із капітаном більше, ніж дружба». Он воно яким робом повернулося. Спочатку небайдужий тонкогубий, потім дружба, а тепер більше, ніж дружба. Так-так. Написав Зосі таке, що потім жалкував, нащо було відправляти оте жало. У тому листі ображав не так блідого, як Зосю. Чисту, вірну, добру і щиру Зосю. Коли тамила його Джульєта надіслала листа, він, недовго думаючи, запечатав його в конверта і так нерозпечатаного й відправив назад: «Кохайся з своїм блідолицем, а ми собі знайдемо. Подумаєш, не буде Галя, буде другая». Хм. Впіймав себе на тій дурниці. А нащо йому другая? Нащо? Зв'язок із Зосею перервався. Нової її адреси він не знав, а вона теж не могла його знайти, бо з госпіталю він знову опинився на передовій. Перемогу він зустрів на німецькій землі. В кінці 45-го з північної групи військ приїхав у відпустку. Випадково в нього збереглася Зосина московська адреса, яку вона про всяк випадок колись написала йому. Повертався в частину через Москву, знайшов вулицю, але будинок під сьомим номером був розбитий бомбою. Бабуся, яку побачив у дворі, повідала: мати Зосина з молодшою дочкою виїхали, далебі зовсім із Москви, до родичів на Україну, а куди саме не знає. Зосі не бачила відтоді, як та пішла на фронт. Так печально скінчилося його фронтове кохання. Але чи скінчилося? Невже він не знайде Зосю? Хай заміжню, хай щасливу. Це ж людина, а не голка в сіні. Та й невідомо, яка доля спіткала дівчину, що розбурунила його душу. Глава друга. Звіти про збори партійного активу, пленуми, конференції, з'їзди доручають журналістам досвідченим, переобтяженим не тільки роками, а й ще малим газетярським досвідом. Впало в око, коли гортав підшивку, що попередній звіт писав сам Левко Іванович. Тепер ось доручили йому. Зовсім недавно переступив він поріг редакції. Але це вже хоч і невеличка, куценька, але історія.
коли, демобілізувавшись при Речі залишив у камері схову, захопив лише невеликий пакунок – гостинець. Одноблюдов уже був вдома. Його довгасте носате обличчя світилося радістю. От і добре, що не забарився, козаче. У нас у відділі партійного життя не вистачає літературного працівника. Підемо завтра до Косенка, домовимося. Відповідальний редактор, як і ми, фронтовик. Для загальної освіти, як сказав Кіндрат Макарович, капуста мусить знати, хто такий майбутній шеф. Журналіст з довоєнним газетярським досвідом всю війну провів в тилу ворога. Не в одному партизанському з'єднанні Косенко випускав газети, які сам і редагував. Щоб яскравіше змалювати подвиги партизанів, ходив з ними на операції. Одного разу журналіста принесли в табір на імпровізованих носилках. Лікар, зробивши все необхідне, шепнув командирові з'єднання. Редактора треба відправити на велику землю, при першій оказії рана небезпечна. Хоч Косенко чинив опір, не хотів летіти, та за наказом командира його таки відправили на літаку в Москву. І яка ж була несподіванка для всіх, коли місяців через три він вийшов з чергового літака, якого партизани приймали вночі, розклавши вогні на лісовій галявині, кульгавий, але живий і усміхнений. Ну от і я нову друкарську машинку вибив. У багатьох фронтовиків ран не видно, вони покриті одежею, а Косенко не може нічим прикрити, бо кульгає. Наступного дня зранку Одноблюдов повів капусту до Косенка, якого батьки чомусь нарекли іноземним ім'ям Жермен, що й красується в паспорті. Співробітники називають його Євгеном Митрофановичем, друзі – Євгеном, а між собою незлобиво «Але Жермен». Це у нього звичка така. Спочатку ніби погоджується із співробітником, простягає руки вперед, здається, тримає в них земну кулю і говорить «Правильно, але…» І так вимовляє останнє слово, що подвоює букву «Л». Молодого журналіста у супроводі заступника відповідального редактора Косенко зустрів урочисто. Після знайомства простягнув руки вперед, запрошуючи обох сідати. А руки справді простягав так, немов тримав у них, якщо не земну кулю, то принаймні вазу з фруктами. Володя сидів скромненько мовчки, а Однолюбов на всі заставки хвалив його. Який вправний журналіст прийшов до них у газету. Його нариса у фронтовій газеті «За честь батьківщини» сам Андрій Малишко похвалив. «Ви на фронті журналістом були?» поцікавився Косенко. В редактора було повне обличчя з важким підборіддям, волохаті брови весь час супилися, немов він на когось гнівався, волосся біляве, зачесане на проділ. Хоч він теж недавно демобілізувався, але носив уже цивільний костюм. Над правою кишенею нашивки про поранення, орден Червоної Зірки. Співробітники знали, що в нього й інші бойові ордени є, але носить постійно тільки Червону Зірку. «Ні, в штаті капуста не працював», – відповів за Володю Одноблюдов. «Але, будучи на комсомольській, а потім на партійній роботі, активно виступав у пресі. У фронтовій та армійській газетах систематично з'являлися його нариси». «Похвально. Нам нарисовці дуже потрібні». Талановитий публіцист у газеті «Знахідка». Хотів старший лейтенант спростувати інформацію Одноблюдова, але той давив на нього очима.
Сиди, мовляв, смирно. А що він казатиме? Прийми, товаришу Косенку, неофіта? Вище названий неофіт, правда, закінчив 2 курси училища журналістики. Ну, ще політосвітня школа. Так вона ж до журналістики не тулиться, бо там готують всіляких витівників-вигадників, завідуючих клубами, керівників самодіяльних художніх колективів. Одноблюдов старався довести не так редакторові, як неофіту. Газеті потрібний журналіст, а не той, хто хоче стати ним. І не валяй дурня, старший лейтенант Капуста. Не прикидайся початківцем. Засукуй рукави й берись до роботи. Отож, з перших днів по редакції поповзла чутка. Фронтовичок носатий, очкарик, кажуть, тертий калач. Був на коні під конем. З юнкорівських років вариться. Птахів ніхто не вчить літати. Випхне мати пташеня з гнізда, лети або падай. Гарний попався, думав Володя, у нього вчитель. Кинув у воду силопихом і барахтайся собі сам. Лети. Та за тим летом, мабуть же, мати пташки стежить, підставить крило, коли не переливки з пташеням. А тут лети, як знаєш, умієш. А що він знає, уміє? У райкомі партії працюють допізна. Капуста, побачивши табличку «Зав оргвідділом», рішуче постукав у двері. За столом сиділа білява молода жінка, може трохи старша за Володю, повногруда, повнотіла, але обличчя мала на диво худорляве. Складалося враження, торс належав не їй, а іншій жінці. І вона позичила його у когось. «Порозуміємося», – подумалося демобілізованому старшому лейтенантові. «Гора з горою, як кажуть, не сходиться. А фронтовик з фронтовиком? Може, навіть в одній армії воювали?» Придивився пильніше. Десь наче бачив цю біляву жінку. Чемно привітавшись, показав новеньке газетярське посвідчення і запитав, «Де буде актив?» «Актив?» Підняла дівчина густі і теж білі брови. У зеленкуватих очах майнуло здивування. Він недавнечко закінчився. Сьогодні? Кілька годин тому. Капуста став схожий на футбольний м'яч, з якого вийшло повітря. Спорожнів. Не знав, що діяти далі. От тобі й дебют. Як же він зранку про це не подумав і не поїхав одразу, коли отримав завдання? Вертати голоблі назад? Це все одно, що не виконати наказу командира на фронті. Ні, він усе ж таки спробує виправити становище. Чому він не уточнив, коли має відбутися актив, а подумав, що завтра? Подзвонити можна? Кивнув на телефон, що стояв на столі за ворога. Жінка кивнула, очевидно, співчувала молодому журналістові. Левко Іванович терпляче вислухав Капустину сповідь і на його запитання, що робити, відповів не враз. Кахикав довгенько в трубку, а потім усміхненим голосом проказав: «Ти ж досвідчений журналіст!» І додав серйозно: «Там є протокол зборів активу, текст доповіді, ознайомся. Розпитаю за ворога, хто виступав, хто був присутній. Одним словом, шуруй, досвідчений». І знову з таким притиском вимовив останнє слово, що навіть по телефону Капуста відчув, як крисонуло його похмуре око. І Володя почав шурувати. Але йому явно сьогодні не щастило. Ви знаєте, протокол ще не розшифрований.
Тільки завтра-позавтра стенографістка. Доповіді в мене теж немає. Вона в другого секретаря райкому. Він після активу пішов кудись в організацію, а доповідь у сейф поклав, розводила руками фронтовичка. І доступу туди я... Дівчина з позиченим бюстом скрушно розвела повними руками. Нічого, друже фронтовий, не подієш. Що ж доведеться вивуджувати в заворга по краплині, по маковому зернятку? А перший секретар міському партії був присутній на активі? Був. Виступав? Так, виступав. А хто ще виступав? Директор взуттєвої фабрики. Як її? Така забіяцька жінка. Вона комусь подзвонила, перепитала, як прізвище тієї бідової, що говорила, у них не жіноча, а воляча робота. Дякую. Потім ще дзвонила і ще. Повісивши трубку, вона з винуватим усміхом повідала: мушу признатися, що помічник з мене поганенький. Людей ще не знаю, другий тиждень як працюю, але запитуйте, що зможу. Засидівся того вечора в райкомі довгенько. Коли покінчили із справами, розговорилися. Заворг виявилася не тільки з Першого українського фронту, а навіть з однієї армії. В політвідділі працювала. «Ви бували у штабі армії?» – поцікавилася у Володі. «Не дуже часто, але траплялося. А в політвідділі?» «В армійську правду забігав». «То це ж є, вважай, частка політвідділу. Ми здебільшого навіть в одному будинку розквартировувалися. Згадали спільних знайомих, дізналися одне в одного, у кого як склалася доля, дехто не дожив до перемоги, декого можна зустріти в Києві. А є у вас бюлетені?» Справді, опріч висловлювань, нічогісінько не було. Прийде він завтра-післязавтра, і доповідь, і протокол дадуть кореспонденту. Але Левко натякнув на ранок, щоб звіт лежав на столі. Отож, усе, як на його смаки, цікаве, почав переписувати до свого записника. Що занотовувати, підказала інтуїція. Писав звіт капуста до пізньої ночі. Викурив майже пачку сигарет, але вранці таки поклав кругленькій, кірпатенькій друкарці Клаві, яка мала прізвище Левадзе, що аж ніяк не пасувало її зовнішності, свій перший солідний допис, який називався на газетярській мові «Звітом». «О, це вже твір!» – виважила на руці крупним почерком списані 20 аркушів. «Диктуйте, швидше буде!» Клава любила, аби їй диктували. Стукнувши останню крапку, як перша поцінувачка рукопису, вимовила з проквола: «А ви знаєте, непогано!» І додала для першого разу. Але Клава Клавою, а що скаже Левко Іванович? Ця думка тривожила Володю, коли він вичитував після машинки свій, як висловилася Клава, твір. «Так і змостив», – подивився на нього, прищуривши очі, Левко Іванович. «Диво дивне! Ті слова почув Володя від рідного батька, коли надрукував свій перший допис в районці». «Ну, читай, читай», – сказав поблажливо завідуючий, «щоб помилок не було». Нарешті, дочитавши, поклав Володя свій допис на завівський стіл. Він уже не раз спостерігав, як відбувалося спілкування газетярської братії з Левком Івановичем. Останній брав нариси, які йому приносили і привозили кореспонденти, і просив авторів зайти через кілька днів. Кореспонденти, які приходили в призначений час, пильно стежили за тим, з якої шухляди
діставав завідуючий нариси. Якщо з найнижчої, значить зле, ой зле. Усі знали, найнижча шухляда для опусів забракованих. Середня для матеріалів, над якими ще треба працювати. А у верхній лежать нечисленні статті щасливчики, котрим поталанило, вони підуть до друку. «Наче так», – промовив Левко Іванович. Після цих обов'язкових слів наставала довга пауза. Затим завідуючий найчастіше говорив кореспондентові: «Я не в захопленні од вашого нарису». «У мене ще є один», – похоплювався кореспондент, та завідуючий не дозволяв йому закінчити фразу, попереджав: «Я і від того не буду в захопленні». Тож кущовий, а це свій, рідний, відділівський. Але сьогодні, дивлячись на капусту, сказав: «Ну що ж, почитаємо, що ти тут намудрував». І схопив куксами ручку. У капусти похололо всередині. «Хм. До чого стосувалося те «хм»? Здогадатися було важко. Читав завідуючий тільки першу сторінку, а всіх було аж 5. Але Володі оте «гм» здалося зловісним, знищувальним, безпомильно категоричним і лихішим за всі лиха на білому світі. «Ну, ютнув!» Чи не вперше побачив Володя, як регоче його начальство. І цитує автора: «Весна бентежила, тривожила і бурунила душу. Все довкола дихало весною. Ти читав коли, щоб звіт про партійний актив починався з лірики романтики?» «Не читав», – чесно зізнався автор. Левко Іванович поставив жирний знак питання, наче забив у землю кілок. Брови ще більше наворохобилися, широкі, густі й грізні. «І я не читав. І ніхто не читав», не дивлячись на зніченого Володимира, говорив нещадний критик. Але далі читання в нього пішло швидше. А десь на сторінці 3-й чи 4-й лице критика посвітлішало, стало прояснюватися. Навіть весело гмикнув в одному місці. А коли дочитав до кінця, здалося стражденному неофітові, задума спала з похмурого чола. «Взагалі, для першого разу нічогенько. Мабуть, пройде, га?» Кошлаті брови строгого Левка Івановича зійшлися на перенісці, і він запитав, дивлячись з-під лоба на капусту: «Ти, як досвідчений газетяр, яким тебе тут представили, знаєш, що таке шпона?» Володі здалося слово «досвідчений», завідуючий сказав з меншим глумом, як завше, але все-таки насмішкувато. А про шпони він таки знав, ще з газетного училища імені Миколи Островського, бо в них була досить тривала практика в друкарні. «Так от», – вів далі Левко Іванович, – «є тут в одному журналі випусковий. Він завжди у таких випадках каже: чим більше шпон, тим менше глупостей». І, зітхнувши, додав: «От такі вареники-туленики. Ну, добре. Неси літературному редакторові, може, пронесе». І таки, можна сказати, скрізь пронесло. Хіба що сталася затримка в літературного редактора, яким була Софія Марківна, жіночка непевного віку,
таким можна дати і за 30, і близько 50, з незвичною по війні короткою хлоп'ячою зачіскою і з темним пушком над верхньою губою. Вона любила навчати примудрощам стилістики журналістів, особливо молодих. Коли з візою літредактора Володин звіт ліг на стіл відповідального секретаря, той подзвонив Одноблюдову. «Ви будете читати дебют «Капусти»? Чи передати Жермену Митрофановичу?» «А як наш дебютант? Яке враження?» «Штампів ще не вивчив, а так нічого». «Хай читає Жермен Митрофанович». Прочитавши матеріал молодого журналіста, відповідальний редактор сказав секретареві: «Не скорочуйте. В разі потреби переробіть макет, аби залишилося так, як написав дебютант. Треба підтримувати пошуки молодих». Чи спав, чи не спав Володя дебютант? Але вранці, коли тільки-но було вивішено газету у вітрину, і люд обліпив її, він стояв зоддалеки і солодко млів. Стільки люду біля вітрини бачив уперше. Можна було розтанути, мов шоколадне масло на сонці від солодощів, якими обласкалося авторське самолюбство. Невже його стаття привернула увагу цих людей? А дехто не просто читає, а й коментує прочитане. Он навіть руками розмахує один очкарик, раз у раз поправляючи окуляри, що сповзають з кругленького, мов гудзик носа. Цікаво, що йому так не сподобалося у його звіті? Хіба ж міг подумати початкуючий автор, що юрба зібралася заради якоїсь іншої статті? Підійшовши ближче, побачив, що читач в окулярах коментує редакційну статтю «Черчилль брязкає зброєю». В ній йшлося про горизвісну фултонську промову англійського прем'єра Уінстона Черчилля, яка відкрила кампанію «Холодної війни» на Заході. Скис дебютант від такої неуважності до своєї творчості і поплівся в редакцію. Левко Іванович уже сидів, неначе гігантська печериця, за своїм столом. Кивнувши головою у відповідь на вітання, привітніше, ніж будь-коли, вимовив: «Оце ще раз прочитав ваш опус, уже надрукований у газеті. І скажу по щирості, читається легко». Задзвонив телефон. Левко Іванович схопив культями трубку, відповів на чиєсь запитання. «Ага, мій, а чий же? У моєму відділі працює». Задоволено тицьнув трубку на важіль, засувався на стільці. «Сільгоспвідділ вітає». Знову задеренчав телефон. На цей раз схопив охочіше. Мовив гоноровитіше, ніж завше. «Ну, а чий же? Відділ гвардійський, і продукція має бути на рівні». «Та ви самі йому на літутці скажете. Дякую, дякую». Відчинилися двері, і на порозі стала секретарка Люся, тоненьке створіння, чомусь завше з переляканими очима, немов її в дитинстві хто пристрів. Різнобарвні очиці сяяли, худенька пиця світилася, неначе у неї сьогодні було особисте свято. «Товаришу Капуста вас просить редактор». «Іди, імениннику, іди. Не кожному початківцю випадає така аудієнція», – хмуркувато бурчав зал. Але через чагарники похмурості пробивався все-таки теплий повів, небачений ще Капустою ласкавий погляд очей, спідзавши на костричених брів. «Попросіть, будь ласка, Кіндрата Макаровича», – сказав Люсі. «Щире вітання з вечора до рання», – мовив Одноблюдов, заходячи. «О, і іменинник тут». «Вітаю, старий,
Це вже успіх. Чи не так, Жермене Митрофановичу? Я саме хочу про це поговорити. Ви, Кіндрате Макаровичу, напевне, дещо підредагували. Даруйте, шефе. Я прочитав звіт лише сьогодні, уже видрукуваний на шпальтах нашої шановної газети. Пам'ятаєте, вчора дзвонив вам. Хто буде читати капусту, ви чи я? Одноблюдов дозволяв часом собі називати редактора шефом. Як це не читали? Ви опікаєте відділ партійного життя і зобов'язані були. Ще раз даруйте. Я не читав статті в оригіналі з міркувань, так би мовити, тактичних. І знову перехопив ініціативу Жермен Митрофанович. Скоріше, стратегічних. У даному випадку, може, й правильно. Але прошу надалі сумлінно виконувати покладені на вас обов'язки. Отже, Володимире, перемінив тему розмови редактор, ви виходите на широку дорогу, на великий, як кажуть, большак. Придивляйтесь до журналістів досвідчених, усе краще беріть на озброєння. Чого ви осміхаєтесь, товаришу Одноблюдов? Даруйте, шефе, я згадав одну східну притчу. Приїхав здалеку в гості до Акина письменник. Акин сидить, співає і акомпонує собі на домрі. Здивувався приїжджий. Йому довелося слухати іншого талановитого Акина. Пальці його так спритно бігали по грифу, що важко було стежити за ними. А в цього пучки немов приросли до грифа домри. Спитав письменник Акина, чому пальці не так бігають, як у того Акина. Акин відповів розважливо: «Дуже просто. Я вже знайшов, а той усе ще шукає». Думаю, старий, журналісту, як і всякому митцю, треба шукати все життя, але щоразу знаходити. Бо є вічні шукачі, які до сивого волосся шукають, нічого не знаходячи. Повертався Володимир до похмурого зава, не відчуваючи під собою землі. Люся кинула на розхвильованого газетяра ласкавий погляд. Де й переляк подівся у дівчини. «Вітаю вас, товаришу Капуста!» Незвиклий до похвал, Володя щось пробурмотів у відповідь, почуваючи себе незручно, немов пив чужу славу. «Ну що він такого зробив?» «Подумаєш, звіт вдалий зліпив. Сьогодні вдалий, а завтра...» «Редактор славу рокотав?» Підозріло хмурячись, поцікавився начальник. «Рокотав. А тут наші хлопці забігали. Хотіли руку потиснути авторові». Задзвонив телефон. «Бери сам, кланяйся на поздоровлення», гмикнув Левко Іванович і занурився в папери з удаваною похмурістю. «Кому слава, а кому клопоти?» Капуста, розбентежений вкрай, зняв трубку. «З райкому», сказав, затуливши мікрофона. «Вас просять». Завідуючий схопив куксами трубку. «Я. Здоров був». «Що? Горбач не виступав 2 тижні, як у Сочі?» «Зрозумів». Левко Іванович із серцем кинув трубку і втупився лихими очима в Капусту, якому одразу захотілося стати маленьким-маленьким. Але де ти подінеш свою статуру, через яку йому не пощастило на фронті стати розвідником? От такі знаться вареники-туленики. Не міг уточнити, га? А в графі «цитати прізвища звірів» розписувався? Розписувався, видихнув Капуста. Левко Іванович, заклавши одну куксу в кишеню, а другою вільно розмахуючи, почав міряти вздовж і впоперек кабінет, намагаючись угамувати цим роздратування. Знову озвався телефон.
Володимир уже сам, без вказівки Зава, тремтячою рукою зняв трубку. «Вас, міськом!» «Знаю, заходів вживаємо, а ви не вчіть мене!» І знову дзвінки, від кожного з яких у Володі немов усе всередині переверталося, щось немов відвалювалося, обривалося. Осатанілий Зав хапав своїми куксами трубку, ще не